Співробітники управління Служби безпеки України у Запорізькій області викрили банду, учасники якої під виглядом представників СБУ займалися вимаганням у приватних підприємців регіону. Правоохоронці встановили, що раніше судимий місцевий мешканець, який є головою однієї з громадських організацій, створив банду з двох кримінальників та колишнього працівника органів МВС. Зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації, після яких, представляючись співробітниками СБУ, вимагали від потерпілих гроші за вирішення інциденту. У разі відмови погрожували створити перешкоди у підприємницькій діяльності та фізичною розправою. Оперативники спецслужби задокументували факт вимагання з місцевого підприємця $80 000 США. Правоохоронці затримали двох зловмисників на одній з центральних вулиць Мелітополя під час отримання чергового траншу в розмірі $8 000. Раніше співробітники СБУ задокументували отримання рекетирами $65 000 США. Під час проведення обшуків за місцем проживання учасників угруповання вилучено автоматичну зброю та набої до неї. Вирішується питання щодо оголошення затриманим про підозру в скоєнні злочину та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розшук двох інших зловмисників. Операція з викриття організованого злочинного угруповання проводилася спільно з прокуратурою та спецпідрозділом поліції КОРД, повідомляє прес-служба СБУ в Запорізькій області.